передаю вітання усім, хто до нас приєднався. На Тернопільщині перерахували пенсії для 60 тисяч жителів краю. Більше про це розкаже гість студії. Поряд зі мною заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Володимир Івахов. Вітаю вас. Доброго вечора. Тож, розкажіть, будь ласка, кому перерахували пенсії на Тернопільщині відповідно до останніх нововведень? Дійсно, відповідно до останніх нововведень, пенсійний фонд, органи пенсійного фонду, в тому числі і на Тернопільській області, працювали над перерахунком пенсій. Ну, найперше, це перерахунок військових пенсій. І другий перерахунок, який проведено з 1 квітня, це перерахунок пенсій працюючим громадянам. Хочемо дізнатися більше про те, що означають зміни, зокрема, для працюючих пенсіонерів. Ну, дійсно, кожна людина, якій призначено пенсію і яка продовжувала працювати не менше 24 місяці після призначення пенсії або попереднього перерахунку, відповідно, має право, отримує право на проведення перерахунку пенсії, тобто дорахування страхового стажу. І якщо це їй вигідно, то і заробітної плати за оцих 2 роки після призначення пенсії. Аналогічно, людина, якій призначено пенсію і яка продовжувала працювати, але пропрацювала там менше, ніж 24 місяці, вона також отримує право на перерахунок пенсії, але не раніше, ніж через 24 місяці після попереднього перерахунку чи призначення пенсії. Разом з тим, якщо раніше для того, щоб провести такий перерахунок, людині необхідно було відвідати відповідне управління Пенсійного фонду, написати заяву про те, що вона бажає провести собі перерахунок пенсії і дорахувати цей стаж, який вона напрацювала після призначення пенсії, то тими змінами, які так званою пенсійною реформою введені в дію з 1 жовтня, але набрали чинності пізніше, передбачено, що з 1 квітня 2018 року органи Пенсійного фонду без звернення людини проводять перерахунок пенсії з дорахуванням оцих періодів роботи після призначення пенсії, якщо в людини є таке, ну, настане таке право станом на 1 березня. Таким чином, ми проаналізували повністю всіх одержувачів пенсій, які продовжували працювати після призначення пенсії, визначили з них тих, хто станом на 1 березня набув право на перерахунок, і автоматизованим способом, без звернення пенсіонера, провели такі перерахунки. Відповідно, в загальній чисельності, ну, ми знаємо, що у нас в області є майже 291 тисяча пенсіонерів, із них такий перерахунок проведено більше 60 тисячам осіб. Тобто це ті люди, які відпрацювали необхідних 24 місяці, ну, але з тих чи інших причин до органів Пенсійного фонду не зверталися. Можливо, там вони не знали, можливо, забули, можливо, перебували за межами області і таким чином до органів Пенсійного фонду не зверталися. Відповідно, всім цим людям, в когось було 24 місяці стажу після призначення пенсії. Але були такі випадки, які, наприклад, якщо людина в 2006 році призначила пенсію і продовжувала працювати, разом з тим до органів Пенсійного фонду не зверталася і перерахунків не робила. Тому таким людям з 1 квітня 2018 року проведено відповідний перерахунок і дораховано оці роки, які вони відпрацювали після призначення пенсії. З тих 60 тисяч осіб, які пенсії яких перераховано, фактично відчули в грошовому еквіваленті збільшення своїх пенсій, це трошки менше 40 тисяч. В середньому розмір підвищення невеликий, він склав 32 гривні 89 копійок, але це, я кажу, в середньому. Тому що є люди, які отримують пенсію, наприклад, в мінімальному розмірі, і фактично по грошах збільшення розміру пенсії вони не відчули. Просто відбувся перерозподіл основного розміру пенсії і державної соціальної допомоги. Але разом з тим, я кажу, є такі люди, які тривалий час працювали і не робили перерахунків пенсії, то, звичайно, що в них розмір підвищення вийшов більший. Загалом додаткова потреба в коштах на забезпечення виплати перерахованих пенсій становила 1,3 мільйона гривень. Але хотів би ще зауважити, що
впродовж перехідного періоду, тобто на протязі 2 років з часу набуття відповідних змін, з часу набуття чинності відповідними змінами, людина також має право все ж таки особисто звернутися і подати заяву для перерахунку пенсії. Це стосується тих, хто не попав фактично під автоматизований перерахунок. Наприклад, людина пішла на пенсію, ну, скажімо, у грудні 2016 року. Тобто станом на 1 березня 2018 ще не пройшло 24 місяці від моменту первинного призначення, або там, наприклад, якщо вона робила перерахунок, від попереднього перерахунку. Тобто їй перерахунок з 1 квітня не зроблено. Але вона набуде таке право у грудні 2018, тобто в грудні 2016 їй призначено пенсію, вона продовжує працювати, відповідно 24 місяці стажу після призначення пенсії вона набуде у грудні 2018. То в неї є можливість або прийти особисто до управління пенсійного фонду і написати заяву про перерахунок пенсії, або чекати до 1 квітня 2019 року, коли їй буде такий перерахунок проведено автоматично без її звернення. Я хочу уточнити, ви говорите про те, що декому підвищили пенсії після перерахунку, а декому ні. З чим це пов'язано, від чого залежало підвищення? Ну, по-перше, це стосувалося лише тих пенсіонерів, які, як я вже кажу, продовжували працювати після призначення пенсії. По-друге, дійсно, є люди, які набули необхідного стажу для призначення пенсії, продовжували працювати, але з різних причин. Можливо, це, наприклад, низький заробіток, чи там низька тривалість страхового стажу. І розмір пенсії в них, ну, сама виплата пенсійна, вона складається з багатьох складових. Тобто є основний розмір пенсії, є якісь надбавки, є якісь доплати, і є державна соціальна допомога. Наприклад, якщо вже людина має необхідний страховий стаж, тобто для жінки 30 років, для чоловіка 35 років, то мінімальна пенсійна виплата для неї становить 1452 гривні на місяць. Але разом з тим 1452 гривні – це не є її основний розмір пенсії. Тобто розмір пенсії може бути і 500 гривень, і 900 гривень, і 1300 гривень. Але якщо він не досягає 1452 гривень, то держава доплачує так звану державну соціальну допомогу. Так от, наприклад, в людини основний розмір пенсії був 600 гривень, після перерахунку він став 700 гривень. Але так чи інакше, держава до 1452 гривень доплачує певну суму. Відповідно, розмір пенсії збільшився, але зменшилася сума доплати. От і все. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Відомо, що ще одна категорія осіб, яким перерахували пенсії, це військові пенсіонери. Розкажіть про це, будь ласка, докладніше. Так, дійсно, стосовно перерахунку пенсії військовим пенсіонерам, особливо це стосувалося перерахунку пенсії колишнім міліціонерам, дискусія точиться вже давно, починаючи з 2016 року. Це питання неодноразово порушувалося, воно закон прийнято, зміни до закону внесено, і фактично колишні міліціонери набули право на перерахунок пенсії. Разом з тим, з тих чи інших причин, ну, найперше, це в бюджеті не було передбачено коштів для цього, але починають, ну, 21 лютого 2018 року прийнято постанову Кабінету міністрів номер 103, яка дала змогу органам пенсійного фонду фактично запрацювати в режимі проведення перерахунку саме для пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших категорій осіб. Що слід відзначити? Ну, найперше, це те, що такий перерахунок, він, на відміну від перерахунку цивільним особам, має свої особливості. Якщо для перерахунку звичайним, будемо казати, пенсіонерам, цей перерахунок проводиться повністю в автоматизованому режимі, він може бути здійснений за декілька днів, то саме для перерахунку пенсії військовим в цьому процесі задіяні декілька, скажімо, таких учасників. Ми продовжимо буквально за хвилину, а наразі почуємо телеглядача. Будь ласка. Доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора. Мій страховий стаж. У мене питання до вас, будь ласка. Так, так, будь ласка. Становить 45 років. Я отримала мінімальну пенсію 1373 гривні, як працюючий пенсіонер. Скажіть, будь ласка, чи не повинна я отримати пенсію мінімальну 1452 гривні? І друге питання. 2 роки тому у мене був перерахунок як працюючому пенсіонеру. Мені цей перерахунок зняли. Чому? Дайте, будь ласка, відповідь. Дякую за запитання. Ну, дозвольте, тоді я відповім. 1452 гривні – це є мінімальний розмір пенсії, який встановлено у зв'язку з 1 жовтня 2017 року, фактично у зв'язку із збільшенням, так званого, прийняттям окремого закону і пов'язаний із збільшенням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Для працюючих пенсіонерів перерахунок пенсій у зв'язку із зростанням прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян не проводиться. Тобто, якщо у вас була встановлений розмір пенсії, в даному випадку я розумію, що він встановлений був в мінімальному розмірі 1373 гривні, то, відповідно, у зв'язку із зростанням розміру прожиткового мінімуму, розмір вашої пенсії саме через зростання розміру прожиткового мінімуму не перераховувався. При звільненні вас, при вашому звільненні з роботи буде здійснено відповідний перерахунок пенсії і застосовано той розмір прожиткового мінімуму, який буде існувати на момент здійснення такого перерахунку. Стосовно другого питання щодо, нагадайте, щодо перерахунку працюючим пенсіонерам. Ну, щодо перерахунку працюючим пенсіонерам, то, ну, я сказав, чи не повинна би людина отримувати більшу пенсію? Ну, я розумію, що 1373 гривні – такий розмір пенсії, пов'язаний із тим, що був недостатньо, незважаючи на те, що 45 років – це є дуже серйозна величина страхового стажу, але разом з тим, якщо є недостатньо висока, а в даному випадку я бачу, що достатньо і низька заробітна плата, то, ну, в такому випадку немає можливості для того, щоб виплачувати пенсію в більшому розмірі. Разом з тим, як ми чуємо неодноразово із заяв і міністра соціальної політики, і віце-прем'єр-міністра, і прем'єр-міністра України, що зараз напрацьовується механізм для підвищення пенсій саме для тих людей, які в силу тих чи інших обставин мають великий страховий стаж, але отримували низьку заробітну плату, і як наслідок на сьогоднішній день вони отримують невеликий розмір пенсій. Тому будемо сподіватися, що такі зміни будуть напрацьовані, вони відповідно знайдуть своє відображення у змінах до законодавства, і органи Пенсійного фонду будуть працювати над їх реалізацією. Я дякую вам і спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Будь ласка. Зірвався дзвінок. Можете спробувати дотелефонуватися до нас ще раз. А ми продовжимо роз'яснювати ситуацію з перерахунком пенсій для військових пенсіонерів. А режисера попрошу дати на екран можливість переглянути інфографіку. Тож, розкажіть, будь ласка, так, власне, ми зупинилися на тому, яка відмінність існує між перерахунком пенсії цивільним і військовим. Так от, саме в процесі перерахунку пенсії військовим пенсіонерам, ну, так званим військовим пенсіонерам, задіяні декілька установ організацій. Найперше, це є ті установи, які повинні видати на кожного пенсіонера, який отримує пенсію військову, довідку про розмір грошового забезпечення. Це є 12 таких, ну, різних, скажімо так, установ і відомств. Ці довідки про розміри грошового забезпечення передаються до органів Пенсійного фонду, які їх перевіряють, опрацьовують, кожну зокрема, і, відповідно, вже для кожного, зокрема, пенсіонера проводять перерахунок пенсій. Тому, якщо для цивільних пенсіонерів перерахунок займає досить невеликий проміжок часу, то для військових пенсіонерів він тривав, ну, так як ми бачимо сьогодні, це 2 місяці. Тож на зв'язку телеглядач, будь ласка, доброго вечора.
Доброго вечора. Ставте, будь ласка, запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Я інвалід третьої групи, довічно. Получаю 1452 гривня. В мене в листопаді буде 60 років. Стаж мій 17 років. Раніше я міг при оформленні пенсії, мені було потрібно раніше 15 років. Зараз кажуть, що 25. Як мені бути, щоб зробити пенсію? Коли ви... Я зрозумів запитання. Дякую. Дивіться, якщо ви кажете, що у вас інвалідність встановлена довічно, то тут в даному випадку іншого, я так розумію, виходу немає, як продовжувати отримувати пенсію по інвалідності. Тому що фактично для того, аби перейти на пенсію за віком, дійсно необхідний страховий стаж. А у випадку тому, як ви кажете, що у вас його немає, тому в даному, я би порекомендував все ж таки продовжувати отримувати пенсію по інвалідності, тим більше, що інвалідність встановлена довічно. 1452 гривні – це є розмір пенсії для тих людей, які мають повний, мінімальний розмір пенсії для тих людей, які мають повний необхідний стаж для призначення пенсії за віком, і, відповідно, для інвалідів. Тобто, тут виходу я не бачу іншого. Я дякую. І ми продовжимо щодо перерахунку пенсії військовослужбовцям. Маємо відеокоментар. Попрошу цей відеокоментар дати нам можливість переглянути. Всім пенсію нараховано 70% від грошового забезпечення. В мене пенсії 80%, тобто мене на 10% в перерахунку на гроші, це приблизно 1000 гривень менше доплатили. І у кого пенсія 80, там 90 і так далі була призначена раніше, всім дали 80. Це перше. Друге, Міністерство оборони не займається предметно військовими пенсіонерами. Така група, як дивізії, не врахована ні в 704-й постанові Кабінету міністрів, ні в 103-й. І посадові оклади відзначаються від посадових окладів, які були призначені раніше. Тобто, як ця помилка була закладена десь у 2008 році, так вона помилка і зараз тягнеться далі. В 2018 році виплачується тільки половина різниці між старою пенсією і новою пенсією. У 2019 році буде 75% і тільки в 2020 році буде 100%. Це перше. Друге, вони 103-ю постановою Кабінету міністрів внесли зміни в 704-ту постанову, яка постанова про перерахунок пенсій, в якій зафіксована одна єдина дата, що станом на 1 січня 2018 року. Крапка. Тож повертаємося до розмови у студію про перерахунок пенсій для військовослужбовців. Ще будемо говорити далі, а наразі спробуємо дати відповідь на запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Я задавала вам два питання. На друге питання ви мені не дали відповідь. Повторіть, будь ласка, я задумую. Друге питання звучало так. На пенсію в 2014 році. В 2016 році в мене був перерахунок пенсії. В жовтні 2017 році при піднятті мінімальної пенсії мені цей перерахунок чомусь зняли. Поясніть, будь ласка, чому? Я зрозумів запитання. На жаль, дати прямої відповіді, звичайно, що я не можу, тому що я не можу бачити наразі перед собою ваших документів, тому я не можу сказати, чи був знятий перерахунок, чи не був знятий перерахунок. Я більш ніж переконаний, що такий перерахунок не міг бути знятий, в принципі. Стосовно того, що
Можливо, з 1 жовтня 2017 року вам не збільшився розмір пенсії. Ну, це я можу допустити, але те, що в 2016 році було зроблено перерахунок пенсії і в 2017 році його було знято, на жаль, ну, я не можу прокоментувати. Якщо є вас можливість, запишіть, будь ласка, мій номер телефона. 43-49-50, зателефонуйте мені, завтра будемо розбиратися тоді з цього приводу. Або залиште в наших редакторів свої контактні дані, і тоді ми з вами завтра зв'яжемося і будемо працювати з цього приводу. І ще одне запитання маємо. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. У мене є таке запитання. Я інвалід загального захворювання. Працювала весь час. І порахувала, що в мене виходить більше 30 років страхового стажу. Мені в пенсійному фонді сказали, що в мене 27 років. Скажіть, будь ласка, ті роки, які я була на лікарняному, враховуються в стаж? Страховий чи не враховують? Дякую за запитання. Ну, тут в даному випадку дійсно також треба дивитися документи, які в залежності від того, які документи є в пенсійній справі. Тому що причини неврахування того чи іншого періоду страхового стажу до стажу при обчисленні розміру пенсії бувають досить різні. Я не допускаю такої можливості, що у зв'язку з тим, що ви були на лікарняному, і цей період не зараховується з цієї причини саме до вашого страхового стажу. Напевне, що там є якісь інші причини. Знову ж таки, для того, щоб їх з'ясувати, я мушу мати безпосередньо ваші дані для того, щоб перевірити ту документацію, яка є в пенсійній справі, і тоді предметно дати відповідь на це питання. Зрозумійте, що просто-напросто по телефону, через телебачення, ну, на жаль, в кожному конкретному випадку є абсолютно конкретні причини і абсолютно конкретні, скажімо так, індивідуальні абсолютно випадки, по яких пенсія обчислена в тому чи в іншому розмірі. І на ще одне запитання спробуємо дати відповідь. Говоріть, будь ласка, доброго вечора. Алло? Добрий вечір, слухаємо вас. Алло? Ми вас чуємо, ставте питання. Будь ласка, скажіть, пожалуйста, попадають ли ті, які люди отримують пенсію по потері комісії воєнослужащим? Під перерахунок? Да, під перерахунок. Під перерахунок для мається на увазі для військових пенсіонерів, попадають як ті люди, які отримують пенсію за вислугу років, так само і ті, які отримують пенсію по інвалідності, аналогічно сім'ї, які отримують пенсію по втраті годувальника. Просто-напросто перерахунок в даному випадку робиться із грошового забезпечення годувальника, яке також станом на 1 січня 2018 року або на 1 січня 2016 року, якщо це колишній міліціонер, буде оновленим, тобто воно не буде, воно вже є оновленим, і буде вказано в тій довідці, яку видасть відповідне відомство, де працював годувальник. Дякую. І також хочемо дізнатися про те, скільки військовослужбовців дочекалися перерахунку пенсії на Тернопільщині, зокрема, скільком перераховано? Дійсно, 7875 всього в нас особи, які отримують пенсію відповідно до так званого військового закону, підпадали під перерахунок пенсії. Як я вже сказав, для того, щоб отримати довідки про розмір грошового забезпечення кожного, зокрема, пенсіонера, Головним управлінням пенсійного фонду було сформовано списки людей, які мають право на такий перерахунок. І ці списки направлені відповідні, як я вже кажу, 12 установ, закладів і організацій, в яких ці люди служили, працювали. Відповідно, станом на 2 березня ці списки були отримані, надіслані, і впродовж
всього періоду часу, березень і от до 25 грудня фактично, ми продовжували отримувати від цих уповноважених органів довідки про грошове забезпечення кожного пенсіонера. Ці довідки поступово опрацьовувалися, і вже на сьогоднішній день цей перерахунок завершений. Ми виплачували вже перераховані пенсії як основними відомостями, так і додатковими відомостями. Сьогодні мені в кінці дня надійшла інформація, що фактично завершувальна сума коштів необхідна для виплати пенсій усім вже без винятку фактично пенсіонерам Тернопільщини надійшла на рахунок головного управління. Тому я думаю, що сьогодні ці гроші пішли, завтра люди вже фактично, ті, які ще не отримали перерахованого, належного їм перерахованого розміру пенсії, завтра вже зможуть звернутися і отримати належні їм суми. Тут от, ми почали говорити, сюжет був стосовно перерахунку. Дійсно, фактично сам перерахунок, він дещо розмежовує усіх військовослужбовців і колишніх працівників міліції. Дійсно, колишнім військовослужбовцям перерахунок проведено фактично починаючи з 1 січня 2018 року. І належні їм суми виплат розпочато фактично з 1 січня 2018 року. Перерахунок проводився, виходячи із трьох складових грошового забезпечення. Це є оклад за посадою, оклад за званням і відсоткова надбавка за вислугу років. Відповідно до цих трьох складових було проведено обчислення нового розміру пенсії. І починаючи з 1 січня 2018 році виплачується старий розмір пенсії і 50% різниці між новим і старим розміром пенсії. У 2019 році виплачується старий розмір пенсії і 75% різниці між новим і старим розміром пенсії. І у 2020 році фактично виплачуватиметься вже фактично основний, ну якби перерахований розмір пенсії. І маємо ще одне запитання. Це останнє запитання, на яке спробуємо дати відповідь. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу знати, чи мій чоловік має право на перерахунок пенсії, якщо в нього стажу 24 роки. Два роки переробив після виходу на пенсію. Так, ну як я вже казав, кожен пенсіонер, який працював не менше як 24 місяці, має право на проведення такого перерахунку з дорахуванням страхового стажу. Ні, розумієте, а в нього 24 роки стажу, чи він має право? В нього пенсія призначена чи не призначена? Призначена. Ну, то чого ж не має права? Має право. Друге питання, чи вплине цей перерахунок на загальний розмір пенсії? Тому що я, наскільки розумію, він отримує, ну, скажімо так, 1373 гривні. Так, так. Але йому перерахунку не зробили, сказали, що йому не положено перерахунок, як два роки відпрацював після пенсії. Розумієте? Ні, в принципі, я про що і кажу, що цей перерахунок може бути зроблений, але навіть якщо він і буде зроблений, то на загальний розмір пенсії воно не вплине, тому що пенсія призначена в меншому розмірі, ніж 1373 гривні. А до 1373 гривень здійснюється доплата до так званого мінімального розміру. Дякую, до побачення. Прошу, будь ласка. Дякую усім, хто до нас телефонував. І ще одне запитання, яке хочу поставити. Відповідно до пенсійної реформи, останніх нововведень, що необхідно пам'ятати жителям краю, які готуються до виходу на пенсію? Ну, найперше, що слід пам'ятати, що дійсно, як вже сьогодні було тут і в запитаннях прозвучало, що починаючи з 1 січня 2018 року мінімальний страховий стаж для призначення пенсії за віком змінюється з 15 років на 25. Тобто, не маючи 25 років страхового стажу, права на пенсію така людина у 60-літньому віці не має. І більше того, кожного року до 2028-го фактично оця величина 25 років збільшуватиметься ще на рік. Тобто в 2019-му це вже буде необхідний стаж 26 років. І так далі, до 35. Разом з тим, для тих людей, які мали би виходити на пенсію в цьому році, але не мають необхідних 25 років стажу, але мають більше як 15 років страхового стажу, призначається державна соціальна допомога органами соціального захисту населення. Тобто ці люди не залишаються за бортом і вони мають змогу звернутися все ж таки за грошовою підтримкою.
Я дуже дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із заступником начальника головного управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області Володимиром Іваховим. До зустрічі в ефірі. До побачення.